Моє авто потрапило в ДТП. Була страховка, міні-каско, відтас. І що з того вийшло? Про дії аварійного комісара казати поки що нічого не буду, так як немає підтвердження. Але події розвивались таким чином, що не було довіри до страхової. Тому я вирішив оцінити завдану автомобілю шкоду у експерта. І як виявилось, не дарма. Страхова не захотіла брати до уваги оцінку експерта і представила свої розрахунки. Перше, що кинулося в очі, ціна на двері від страхової вдвічі менша, ніж в експерта. Я почав цікавитися, звідки така ціна на двері від страхової, і звернув увагу, що немає у переліку запчастин на ремонт колісного диска заднього правого. І ось яке підтвердження ціни на двері я отримав. Хочу уточнити, що для розрахунку беруть ціну нової деталі, а не БУ. А в оголошенні немає навіть номера телефона. На моделях 2013 і 2019 років ці двері інакші і ціна інакша. І реально БУ двері на моє авто коштує вдвічі більше, ніж в оголошенні. Справу відправили на перерахунок, і відповіді я чекав довго. Суму по дверях погодили, як в експертизі експерта. Різниця в ціні від страхової і від експерта та близько 500 доларів. Ціни на липень 2020 року. А з колісним диском відповіли, що пошкодження не належать до даного ДТП. Судіть самі по фото. Не допомогла навіть схема ДТП, яку складали поліцейські і зазначали, які деталі автомобіля пошкоджені в результаті ДТП. Так що страхуйте своє авто в ТАС, а в разі настання страхового випадку витрачайте кошти на експертів і адвокатів, щоб отримати відшкодування збитків, які ви вже застрахували.